Транш від МВФ. Україна отримала понад 2 мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, перерахована сума допоможе Кабміну у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних допомог, зарплат для медиків і вчителів. Утім, Україна нині є другою серед найбільших боржників МВФ. Сума кредиту зросла до майже 14 мільярдів американських доларів. Більше про фінансову допомогу нашій країні від партнерів і загалом про ситуацію в українській економіці розпитаємо Данила Гетьманцева, голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отож, Україна отримала 2 мільярди 200 мільйонів доларів від МВФ. І це вже четвертий перегляд програми розширеного фінансування. Передусім, куди будуть спрямовані кошти? Ну, дійсно, давайте почнемо з програми з МВФ і з того, що ви говорили. Для нас вкрай важливо цю програму виконати і продовжити її до 2027 року, як це планувалося і раніше. Чому? Тому що програма з МВФ – це не просто гроші, які нам надає МВФ. В сукупності тих грошей, які ми отримуємо від всіх партнерів, це, можливо, порівняно і не такі великі гроші, але річ в тім, що і всі міжнародні фінансові організації, і уряди інших держав, вони орієнтуються на програму з МВФ, і програма з МВФ є таким маркером, який зазначає і підтверджує, що Україна є надійним позичальником. Тому, власне, це перша програма за всю історію України, яка виконується вже так довго, тобто в четвертому своєму перегляді. І це винятковий випадок, до речі, і для взагалі історії МВФ як такої. І, власне, це говорить про те, що ми чітко стоїмо на шляху реформ, і все те, що у нас визначається в меморандумі, а меморандум – це він фіксує те, що потрібно Україні, тобто це не якісь, як це іноді говорять, завдання від наших партнерів, які вони нам доводять. Ні, це те, що ми беремо самі на себе зобов'язання щодо реформування власної країни і те, що відповідає нашим інтересам. Так от, четвертий перегляд, він дав нам 2,2 мільярди доларів. Наступний перегляд в вересні ми розраховуємо на 1,1 мільярд. І, власне, ті структурні маяки, тобто ті зобов'язання, які нам необхідно виконати до другого, до наступного п'ятого перегляду, вони, вочевидь, є нескладними. Один з них – це перезавантаження Бюро економічної безпеки, ми вже виконали. Тому закон вже прийнятий, підписаний президентом і опублікований. Тому ми дуже так з певненістю дивимося до кінця року щодо грошей, які ми повинні отримати від МВФ, і також тих грошей, які повинні профінансувати нам наші партнери. Угу. Ви раніше повідомляли, що з 37 структурних маяків, так званих, програми МВФ, та, залишилося виконати 14. А які ще реформи треба виконати, здається, до вересня? В вересні буде п'ятий перегляд програми. І чи встигнемо ми відтак? Дивіться, ні, там різні строки є. Два структурних маяки до вересня – це Бюро економічної безпеки і постійний структурний маяк – це капіталізація державних комерційних банків. Але також є і інші маяки, які нам треба виконати до кінця року, ну, наприклад, перезавантаження митниці. До речі, щоб було зрозуміло, 37 маяків – це не якась стала цифра, чи є якийсь сталий перелік тих зобов'язань, які ми на себе беремо, під час кожного перегляду можуть з'являтися нові маяки. Так, скажімо, зараз з'явився маяк щодо перезавантаження Державної митної служби. Ми всі знаємо з вами, що там ситуація доволі складна, скажімо, м'яко. І ми втрачаємо гроші на корупцію, яка там чи коїться, і на тих моментах, які, на жаль, супроводжують цю службу протягом всієї незалежності. Ну і другий маяк – це зміни щодо спеціалізованої антикорупційної прокуратури і зміни до кримінально-процесуального кодексу, які також спрямовані на протидію корупції. Власне, ці два маяка – це нові маяки, які з'явилися. Тобто, кожного наступного перегляду кількість може збільшуватися, і це нормально, бо меморандум з МВФ – це такий живий інструмент, який в перемовинах і, зважаючи на поточний стан справ, може змінюватися.
Пане Даниле, а ще один маяк до кінця жовтня, наскільки я розумію, це внесення змін у Митний кодекс. А що має змінитися? От що саме? Так, власне, це те, про що я тільки що говорив, це митниця. Ми маємо з вами і запровадити інститути, механізми, які спрямовані на зменшення корупції на митниці, і, власне, перезавантажити митницю. Тобто, оцей закон, який ми прийняли про перезавантаження Бюро економічної безпеки, ми говорили з вами про структурний маяк, який виконаний вже сьогодні, то так само, ну, мені здається, взагалі це повинно бути слово-слово такий самий закон, який ми повинні прийняти щодо митниці, провести відкритий конкурс за участю міжнародників на голову митниці і провести переатестацію всіх митників в найближчим часом. Власне, про це йдеться в цьому жовтневому маяку, про який ви зараз говорите. Але це вже це не п'ятий перегляд, це наступний буде вже перегляд за п'ятим. Щодо Бюро економічної безпеки, а коли буде вже створена комісія, яка обиратиме голову БЕБ? Ну, насправді, все досить чітко визначено в законі. Два місяці з моменту опублікування, тобто це початок вересня, повинна бути створена комісія. Ця комісія повинна визначити строк проведення конкурсу. Я переконаний в тому, що зважаючи на переважну кількість міжнародників в цій комісії, вони не будуть з цим зволікати. І після призначення керівника, нового вже керівника Бюро економічної безпеки, протягом 18 місяців повинна бути проведена атестація абсолютно всіх працівників бюро. Таким чином, ну, я вважаю, що ця точка неповернення, неповернення, скажімо, до старої цієї податкової міліції, яка сьогодні являє собою Бюро економічної безпеки, вона вже пройдена, і ми, я переконаний, досить швидко завершимо цю реформу. Про надходження до бюджету давайте поговоримо за червень. Так, от податкова перевиконала плани. Які цифри маємо? За рахунок чого перевиконали? Ну, насправді перевиконано план 8,5 мільярдів. Крім цього, хочу зазначити, що перевиконаний план з початку року. Власне, перевиконання плану, який доводиться Міністерством фінансів, є у нас стабільним. І в 2023 році, і в 2024 році. Тому це одне з тих див, на які нам вказують наші партнери, іноземні експерти, що, власне, країна перебуває в такій важкій, надважкій ситуації, але незважаючи на це, у нас є достатньо позитивним є результат нашої роботи в сфері фіскальній, коли ми з одного боку перевиконуємо планові показники бюджету, а з іншого боку ми збираємо грошей більше, ніж збирали ще в 21-му мирному році. Якщо говорити про ПДВ, то це в половину більше ми зібрали за перше півріччя цього року, якщо порівнювати з 21-м роком. І такими показниками є, такі показники є майже по всіх податках. Тобто акцизний податок, податок на прибуток також. І все це разом говорить про те, що бізнес, ми дуже вдячні йому, відмовляється від старих усталених практик ухилення від оподаткування, відмовилися від них і фіскальні органи по особі Державної податкової служби. Це дозволяє нам, провести ефективну, врешті-решт, за 30 років, ефективну детінізацію. Детінізація у нас збирає до державного бюджету щороку 80 мільярдів гривень. І ми вважаємо, що цього року ми вийдемо на цю цифру плюс 80 мільярдів завдяки саме детінізації в нашій державі. Пане Данило, у нас буквально там 30 секунд залишається. Що з акцизами на пальне? Коли це станеться? Підвищенням? Ну, комітет цього тижня рекомендував Верховній Раді прийняти законопроект у другому читанні. Ми очікуємо, що найближчим часом Верховна Рада розгляне цей законопроект і він буде затверджений. Власне, це справедливе, тобто пропорційне підвищення податків по всіх видах палива, крім скрапленого газу, він також зрівнюється, тобто підвищується по відношенню до бензинів.
Пане Даниле, дуже дякую вам за ваш час, ваші відповіді, звісно, за роботу вас і ваших колег. Це Данило Гетманцев, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую вам.